Діана Лістонова – ініціаторка створення громадської організації «Національно-культурне товариство Молдаван Миколаївщини «Каса Мари». Головна мета організації – сприяння зростанню культурних зв'язків між Молдовою та Україною, підтримка творчої молоді Миколаївщини молдовського походження, популяризація молдовської культури на теренах Миколаївщини. Доброго ранку! Вітаємо в нашій ранковій студії. Раді вас бачити нарешті після карантину. Навзаєм. Буде дивінятися, драч приєдін. Ох, я ще так, на жаль, не можу сказати, тому що довелось нам тоді перед карантином обірвати уроки. І зараз пропонуємо нашим глядачам також нагадати ті слова, які ми почали вивчати. Тоді у нас було знайомство саме з молдовською мовою, з культурою, так, і ми почали вивчати слова. Отже, перше у нас, я пам'ятаю, буназія була. Ось, і зараз наші глядачі їх бачать також. Буназіло, добрий день. Це добрий день. Наступне у нас було салют. Салют – це дуже просто. Салут. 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 Так, це слово дуже просто вивчити, зараз ви їх також побачите, як воно пишеться. І переклад – це «вітаю». Ну, тобто «привіт», так, я так розумію. Все правильно. І наступне – «буна дімі...» «Міаця». «Дімінеця», так. Ну, от не можу я ще вимовити. «Буна дімінеця» – це «доброго ранку». Те, що ми маємо казати кожного ранку всім своїм родичам і всім, от можемо казати навіть на молдавській мові. Так, наступне у нас бунасера. Бунасяра. Бунасяра, так. Це у нас добрий вечір. Так, одразу вчимо, як буде доброго ранку, як буде добрий вечір. І передостаннє нопта... Нопте. Нопте буна. Нопте буна. Треба ще пам'ятати про те, як вимовляти, так, кожне сполучення літер. Нопте буна – це добра ніч. І моє улюблене, те, що я все ж вивчила за карантин, можу тепер як скоромовку говорити, ла реведере, ні, не можу ще, але ла реведере – це до побачення. Так, до побачення. Що я правильно пам'ятаю, і ви зараз також, глядачі, бачите, як воно пишеться, як читається переклад. Ну, а сьогодні ми будемо вчити слова з теми туризм, те, що, можливо, зараз перед літом необхідно, хтось, можливо, все ж запланує поїздку до Молдови, і от сьогодні маємо ось таку добірку слів. Це нові слова, декілька слів, їх небагато, і вони якби навряд чи вас врятують, але тільки початок з тих слів можна почати. І от ми починаємо зі слова країна молдовською, це буде цара. Цара. Цара, да. Цара. Тобто наша... ось така літера, якщо ви її бачите. Цара настрою Україна. Наша країна Україна. А ну давайте ще цара. Раз. Цара ноастри Україна. Цара ноастри це Україна. Так. Так. А просто цара – це країна. Угу. Тобто от, запам'ятовуйте, як це буде звучати. Наступне – те, з чим ми зустрічаємось, так? Так, перед ми зустрічаємося з вамою – це митниця, да, і фронтієра – це кордон. А погранці, прикордонники – це буде поліція фронтієра, щоб ви знали. Поліція фронтієра, так? Так. Це прикордонники. Угу. Так, запам'ятовуйте, друзі, не забувайте. І вама – це митниця. Угу. Наступне те, що ми плануємо, мандрівка. Мандрівка, калаторії. Ух, калаторії. Калаторії. Так, ну якщо у мене виходить, то у вас точно вийде. Калаторія – це мандрівка. Ну і те, чим ми будемо діставатися, так? Так, ми можемо. Ну, або машиною, або трен. Потяг, трен, трену. Або авіон. Літак. Авіон. Ну, авіон легко, авіація, так, так от так, авіон, так, літак можна слова запам'ятати. Ну, я вам скажу, не такі вже і важкі, до того ж, після такої перерви, яка у нас була, так, можна вивчити, можна, але це все одно, це початково, та для початку все одно хоча б ці слова варто пам'ятати. Пан Ліано, ви, чи були ви у Молдові, чи доводилось вам подорожувати, і які місця вам там запам'яталися? Була, декілька разів пощастило мені. От, наприклад, два роки тому я була запрошена Асоціацією жінок-українок Молдови взяти участь в фестивалі народного мистецтва. Це було поблизу Кишинева, і фестиваль називався «Іяманія». Це, ну, на зразок нашого фестивалю вишиванок. Угу. Ну, це просто чудове таке дійство, воно відбувається на початку липня. Ну, цього року не відбуватиметься, я думаю. Певно, хоча хто знає, може бути, що і так. Ну, просто чудове дійство, там зібралися кращі майстри з усієї Молдови, з Румунії. Кухня національна була присутня, і, звичайно, так само присутні були фольклорні колективи, це протягом цього дня. Ну, це було просто надзвичайна така от подія, суцільне свято от, для душі. А також в Кишиневі я відвідувала етнографічний музей, дуже цікавий, де там представлена, ну, наприклад, там трипільська культура, тотожня до нашої культури кукутєні.
а наша тотожня нашої тепільської культури. І історичний музей так в Кишиневі, а також така так от мережа таких кафе, ресторанів «La Placinda». Теж я дуже-дуже рекомендую, там можна смачно поїсти і відвідати національну кухню. «La Placinda», я, до речі, дуже багато чула про це, тому що в мене мама з тих країн, вона також часто це повторює. От трошки про цю страву розкажіть. Тому «La Placinda»? Що... Да. Ну, «La Placinda» – це найпростіша страва, це таке… Це така страва, яка присутня ну, майже кожного дня в раціоні молдованина. І це найсмачніша страва. Я вважаю, що це найсмачніше, що може бути. Це «Placinda» або «Віртута», або молдовською мовою «Інвертіта» – кубринзе шкужмери. Mm-hmm. От, це з бринзи, овечі желательно, звісно, це класика. А от, вона, ну, «Placinda» дуже просто готується. Да, це треба брати… Борошно, вода і бринзу. Все. Тобто там найпростіша страва, але да. Найсмачніша, так да, виходить? Да. Бо я частенько чула про неї, але ще не куштувала. Ну, буває вона насправді з гарбузом, з картоплею, з яблуком може бути так само. Mm-hmm. От. Ну, але... ну, я думаю, до кухні ще Молдови ми повернемось трошки згодом, ще в наступних наших ефірах ми будемо про це говорити. Так, але от трошки ви вже про це знаєте. Знаєте, якщо ви заплануєте все ж поїздку до цієї країни, будете знати, що скуштувати там обов'язково, щоб от відчути цей дух Молдови, так? Так, і обов'язково ще до «Placinda» це червоне сухе вино. Такі домашні, звичайно. Так, ну ось тепер ви запам'ятали слова, ви знаєте. Ну і не можу не запитати, як карантин також позначився на роботі вашого товариства культурного? І чи плануєте ви якісь заходи, от навіть тотожно до того, що в Молдові відбувається, можливо, щось буде у нас в Миколаєві, чи як? Так, через ми плануємо з нашим товариством національних меншин Миколаївщини, але вже на осінь, на кінець серпня, на початок вересня, там буде декілька проєктів. А що стосується мене, ну, може так, як всі, тобто самоізоляція далася в ознаки, але я, наприклад, вивчала мови, ну, і румунську вдосконалювала, і там польську вивчала, ну і багато-багато чого різного іншого. Ну, тобто, ну було цікаво, що сказати, да, так, надзвичайно, перебувала в такому незвичайному для себе стані. Так, а ті, хто не працював над своїм молодим запасом, не вивчали мови, ви маєте змогу зараз після карантину разом із нами у рубриці «Слово дня» повторювати і удосконалювати знання з молдовської мови, от якщо ви хочете її покращити. Давайте, можливо, ще раз нагадаємо, як читати ці слова, щоб люди запам'ятали і, можливо, трошки будуть хизуватися своїми знаннями. Так, отже. Цара – країна, фронтієра. Кордон, так. Вама – митниця. Калеторія. Мандрівка. Трен. Це потяг. Або трену. Угу. Авіон. А це літак. Я навіть так. Не буду підглядати до перекладу, я скажу так, що це літак. Я вам дякую за цей урок. Думаю, це буде наш не останній, ми будемо ще зустрічатися, багато тем попереду. Тому, друзі, долучайтеся до нас щопонеділка, до нашої рубрики «Слово дня». А я нагадаю, до нашої студії сьогодні завітала Ліана Лістунова, ініціаторка створення громадської організації Національно-культурне товариство «Молдова Миколаївщини Каса Мари». Тож дякую вам.